Удвічі зросла кількість ще ненароджених дітей з патологіями на Закарпатті. Таку статистику наводять в обласному центрі планування сім'ї за останні 3 роки. Внутрішньоутробні патології на різних стадіях виявляються більше ніж у 1000 майбутніх мам. Це у багатьох випадках стає причиною переривання вагітності. Пані Віті 35 років, вона вже втретє готується стати мамою. У мене третя дитина, і в дитини на 37-й неділі вагітності, і в дитини вроджена вада серця. Таких жінок, як Віта Вагерич, на Закарпатті більше 500. Через збільшення кількості патологій зменшується народжуваність. Основні причини патологій – соціальні та економічні умови, а ще часто неуважність та недбалість самих жінок під час вагітності. Всі хвороби, всі захворювання закладаються в підлітковому віці. І неодноразово звучав мій меседж для того, щоб мами звертали увагу на молодих дівчаток, у яких якраз у пубертатний період, у період статевого розвитку, ми займаємо перше місце в Україні – кількості пологів серед неповнолітніх. І в нас їх щороку є біля 500 вагітностей. Патологія головного мозку, враження серця, вади легень, крововиливи – лише кілька відхилень, які діагностують лікарі у вагітних жінок. Якщо раніше такі хвороби виявляли тільки у жінок, зараз все частіше вони з'являються у плоду. У групі ризику – неповнолітні породілі та жінки, які наважились народжувати після 40 років. Акценти з вагітної жінки, тому що часто буває так, що вагітна жінка абсолютно здорова, а проблеми відбуваються з її внутріутробною дитиною. Тоді автоматично внутрішньоутробна дитина, або як прийнято говорити, плід, стає пацієнтом. І ми повинні левову долю, частку в наданні допомоги спрямувати на внутрішньоутробного пацієнта. За останні 5 років кількість народжених дітей на Закарпатті зменшилася в 3 рази. І однією з причин цього є природне та штучне переривання вагітності через виявлення патології плоду. Фетальна медицина допомагає виявити та лікувати хвороби у ще ненародженої дитини.